Вітаю! Я Катерина Кіріченко. Чи готові ви провести наступні 5 хвилин з користю для себе? Тоді поїхали! Всі, хто хоче бути струнким, неодноразово стикались з міфами про схуднення. Давайте розберемо, які методи визнано неефективними. Міф перший. Схуднете, якщо не будете вживати жири. Так, надто жирні продукти, смажена картопля, свинина, ковбаси і майонез і правда призводять до зайвої ваги. Але зовсім відмовлятись від жирів не варто. Рослинні олії насичують організм вітамінами і покращують стан шкіри. Жирна риба містить омега-3, що очищує судини і знижує рівень холестерину. Міф 2. Чим рідше ви їсте, тим краще. Насправді, відмовившись від обіду, ви ризикуєте на вечерю з'їсти значно більше, а значить наберете зайву вагу. Їжте частіше, але невеликими порціями. Міф 3. Вуглеводи призводять до зайвої ваги. Є дієти, які забороняють вживати не лише солодощі, а й каші, хліб, бобові, фрукти. Так, через короткий час ви дійсно схуднете, але вже скоро відчуєте втому, дратівливість і втрату сил. До того ж, скинуті кілограми повернуться знов. Міф 4. Цифра на вагах – головний показник. Фанатично очікуючи мінус на вагах, ви ризикуєте кинути будь-які спроби змінитись. Краще зверніть увагу на самопочуття і на те, як сидить одяг. Насолоджуйтесь процесом здорового схуднення, а не живіть заради зважування. Міф 5. Вхід на кухню після 18-ї години заборонено. Якщо спати ви лягаєте о 9-й вечора, то оптимальний час для вечері дійсно о 6-й. Та більшість засинає лише о півночі. Така довга перерва між прийомами їжі травмує шлунок. Звісно, ковбаси, макарони, бутерброди шкідливі на ніч. Вечеряти краще за 3 години до сну. Пам'ятайте, здоров'я в пріоритеті, а скинуті кілограми – це як приємний бонус від піклування про себе. We'll be right back.